Добрий день, з вами, як завжди, рубрика «Енергія здоров'я». Сьогодні будемо опановувати доволі таки цікаве тренування. В цьому нам допоможе наш тренер Максим Долженко. Привіт, Максиме. Доброго дня. Що сьогодні будемо робити? Що це за такі тренажери? Я розумію, що це не просто велотренажер. Так, це така імітація велогонки. Можна на ній працювати в дуже інтенсивному режимі. Причому він контрольований за рахунок того, що велосипед дозволяє вам сидіти. Ви сидите, і у нас є такі регулятори навантаження, які нам дозволяють робити або більш інтенсивні вправи, якісь або менш. Плюс це не просто велосипед, на ньому є велика кількість вправ, якими можна розподіляти навантаження там на сідниці, на стегна, і люди вирішують такі питання, які вони хочуть з приводу своєї витривалості там і розвитку здоров'я. Важливо гарно його налаштувати під вас. Ми налаштовуємо його під довжину ваших ніг, я вже це зробив, і виставити нульове навантаження. І можна сідати. Сідаємо. Сідаємо, звичайно, як на велосипед, плюс в тому, що не впадете, навіть якщо не вмієте їздити. Одягаємо ноги в такі туплікси, так, і це для того, щоб великі швидкості ми розвиваємо, щоб нога не злітала з педалі і щоб не вдаритись. Є техніка безпеки, коли ви будете працювати і, наприклад, якимось чином нога вилітає з туплікса, то ви просто ноги розставляєте в сторону і нажимаєте тормоз. Такий речах? Да. Так. Або якщо хочеться просто, ну, ви стомилися, у вас велика швидкість, ви хочете зупинити його, не зупиняйте ногами, тому що маховик, він важкий, зупиняйте його тормозом. Починаємо розминку. Розминка – це просто я сижу і їду на велотренажері, слідкую за тим, щоб коліна в мене нікуди не дівалися, рух ніг має бути вертикальний. Так, так, так. Що дозволяє цей тренажер? Ми можемо не тільки давити на педалі, а ще й піднімати їх, що додатково навантажує м'язи стегна і ще й м'язи пресу. Тобто ти крутиш велосипед і при чому качаєш прес. Вчимося педалювати на велосипеді. Ми беремо праву ногу і заставляємо її рухатися вниз, а ліву ногу в цей час допомагати їй рухом вгору. Такий асиметричний рух треба себе заставити робити. Права нога давить вниз, а ліва нога постійно піднімає педаль вгору. Акцент. Правильно працюємо, коли ми можемо об'єднати ці два рухи. Тобто кожен раз нога додає навантаження вниз і потім одразу починає піднімати ногу вгору. Спробуємо, так. Окей, щоб не їхати, не замерзати, додаємо ще 15 хвилин додаткового навантаження. Супер. І руки розподіляємо. От така позиція, це третя позиція. Третя позиція. Як у балеті є третя позиція, ні, так у нас це третя позиція. Так, тут є перша, друга і третя. Ми так називаємо, для того, щоб коли даєш команду, швидкість, музика, людина одразу розуміла, як працювати з цим. І перша вправа, яку ми спробуємо опанувати, ми сидимо. Можна припідняти таз над педалями. І їхати тільки на ногах. Припідняли таз і їдемо на ногах. Так, це достатньо важко. Руки розслабляємо. І сідаємо. Добре. От таким чином ми будемо підніматися на якусь кількість рахунків. Додаємо ще 15 хвилин, щоб не було легко. Ми все-таки прийшли тренуватись. Так, після довго робочого дня це найкраща позиція перенесе додому. Сюди ще можна поставити там собі якийсь коктейль там. Окрім кави, да, і пити. І так, припідняли таз, це над сидінням положення, підняли таз, стоїмо на ногах і крутим. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і сідаємо. Окей. Буде одразу так нагріватися тіло. Супер. Ще разок такий підйом спробуємо, потримаємо приблизно 15 секунд. 3, 4, вгору. Ок. 5, 4, 3, 2, вниз. Супер. Окей. Додаємо ще півгодини плюс і робимо повільні рухи. Так, щоб у нас вистачало сил крутити. Тобто ми сповільнюємось. Такий основний рух на велотренажері, який ми часто використовуємо, ми піднімаємось повільно і спробуємо, не поспішаючи, перестрибувати з педалі на педаль. Вага тіла на ногах. Не поспішаємо. Ок, вага тіла на ногах. Є, руки розслабляємо. Це перебили дитинці. Так, це. Але тепер ти запишемо тренажер.
Тепер це наше тренування. Таз над педалями, руки розслаблені, руки у нас такі мають амортизаційні дії. І зараз ще підключимо руки. Для тих, хто не знає, як відтискатися на велотренажері, дивіться, це робимо ось так. На 4 кроки ногами ми уходимо вниз. І на 4 кроки ногами уходимо вгору. Дивимося перед собою і раз, два, три, чотири, вгору. І ще раз, і вгору. І ще таз на місці, раз, вгору, і ще вниз. І вже щось подібне до відтискань. Вага тіла на руки, і вгору, ще вниз. І перестрибуємо, не заставляємо себе випрацьовуватися. Вниз, вгору, вниз, вгору, сідаємо, трішки відпочинемо. І для відпочинку у нас є такий рух, мінус півгодини, робимо мінус. Так, для того, щоб розслабитися, і розслабляємо руки. Сідаємо рівно. Розвитку здоров'я. Ми додаємо, щоб не впусту крутити. Хоч трішки, щоб відчувати. Є, руки в третій. І виходимо в танцівницю. Називається рух танцівниця. Не знаю, чому він так називається. Мало з цим схоже, але ось, треба скопіювати мій рух, коли я просто користуюся вагою свого тіла, щоб крутити педаль. Ок. Правильно. Тобто не навантажую ноги, а я користуюся вагою свого тіла, щоб прокручувати педаль. Тепер праву руку ми беремо і заводимо за спину. І ми вимушені з вами користуватися правильною технікою ніг. Окей. Можна робити так, чудово. З рівною спиною ми перекатуємося. Є. Добре. Тепер ми змінюємо. Раз. І ліва. Ліва так само. Ліва так само. Коліна вперед ідуть. Ми розслабляємо руку, окей? Є. Добре. Руки. В третій. Сідаємо і крутимо. Навіть є більш такі акробатичні рухи. Зараз одним спробуємо, ще запускаємо м'язи живота. Як зробити? Ми праву ногу вивільнюємо з нашої педалі і ставимо згори. Ага. Ступлікс. Так, да, і згори просто її. Не одягаємо, просто згори. Щоб зміг її. Да. Окей. Тепер дивись, виходимо обережно в танцівницю. Не поспішай. Є. І що важливо? У нас є дві руки і одна нога в роботі. Як це зробити? Це потрібно зробити за рахунок своїх ніг. Піджимаю цю ногу, да, і за рахунок роботи, розганяй. Піднімайся руками, давай, нам треба пару раз спробувати. Да, зловив. Піднімай, згинай більше, да. Обережно, щоб не вдарить. Добре. Руки в замок. Вирівнюємо руки, робимо вдих. Ще раз. Зупиняємо ноги. Руки в третій. Піднімаємось. У нас є таке положення 3-9. Як на годиннику. 3 години 9. І опускаємо п'ятки вниз. Розслабляємо стопи. Для того, щоб відчути, як тягнуться гомілки. Є? Це розслаблююче вправо. Нам потрібно розтягнути наші гомілки. Зміна. П'ятки вниз. Ну, це, власне, схоже право, коли на гімнастичній стінці ти впираєшся і розтягуєш гомілкові м'язи. За рахунок власної ваги ти це робиш. Ну, в принципі, цей тренажер ми часто так використовуємо для того, щоб зробити на ньому якісь вправи після роботи. Коли кров приходить до ніг, і там забуваються трішки м'язи, і хочеться розслабитися, ми можемо теж розтягуватися на ньому. Обережно сходимо, знімаємо ноги з ступлікса, сходимо. Така подорож у країну болю. Дуже дякую, Максиме, було дуже цікаво. Насправді, можу сказати, що для мене це велике відкриття, що на звичайному велотренажері можна робити скільки цікавих вправ. Надзвичайно простих, всі ми їх робили в дитинстві, але тепер можемо їх робити на професійному знаряді. Дуже тобі дякую, сподіваємося, що в наступних рубриках ти нам розповісти ще більше.